Я вже йому сам пропонував поборотися, я вже йому відписував, писав себе в інстаграмі пост, що Лара, давай приїжджай, ми будемо боротися. Я, ну, так як я йому минулий поєдинок, це був 2013 рік, я йому програв по рішенню суддів, ну, хоча я там вигравав, я вже йому не один раз писав, не один раз відписував в коментарях, там на сайті X-Sport писали за це, я в себе в інстаграмі писав. Він якби приймає мій виклик, але, ну, все одно по факту він не приїжджає і боротися не хоче.